16 година, час новин на Донбас у студії Катерина Тиріна. Вітаю і до головного в регіоні. 24 липня лисичани святкують 4-ту річницю визволення міста від незаконних збройних формувань. Зранку цього дня військові та волонтери на меморіалі загиблим військовослужбовцям 24-ї окремої механізованої бригади відкрили пам'ятну дошку підполковнику Василю Спасьонову. Нагадаю, Василь був начальником протиповітряної оборони 51-ї Володимир-Волинської окремої механізованої бригади. Загинув від поранення 23 липня 2014-го в боях за звільнення Лисичанська. В этом месте в 2014 году перестало биться сердце начальника противовоздушной обороны нашей бригады. Это был очень порядочный, это был настоящий офицер. Непосредственно уже когда начались боевые действия, мы были в разных группировках, Вася здесь, я там. Ну, это мужчина с большой буквы. Единственное, что могу сказать, если были все такие офицеры или большинство таких офицеров, я думаю, в нашей армии был бы какой-то порядок. У Василя Спасьонова в місті Володимир-Волинський лишилися син та дружина Аліна Спасьонова, яка так само військовослужбовиця. Сьогодні вона приїхала до Лисичанська. Разом із містянами вона поклала квіти до меморіалу. Пам'ять за загиблими військовослужбовцями вшанували салютом та відслужили молебень. І вже зараз розпочинається хода центральними вулицями Лисичанська, запланована на 16 годину. Наразі там присутній наш постійний глядач Олександр Кобзар, який готовий вийти на зв'язок скайпом. Олександре, вітаю. Добрий день. Зараз состоїться друга частина мероприятия. Це, як у нас вже традиційно, это проходит, это 40-метровый флаг, будет пронесен через центральное место города. Вот уже собрались военные, в частности, были приглашены те военные, которые участвовали в освобождении Лисичанска. Также здесь очень много патриотических организаций, волонтеров и других патриотично настроенных граждан. Закончится это мероприятие на площади, куда донесут флаг. За флагом будут идти колонны с военными приглашенными и ветеранами АТО. Закончится это тем, что будет концерт военного ансамбля. И, в принципе, там находится техника для того, чтобы все могли посмотреть, что это, как это. Особенно это интересно детям. Олександре, скажіть, які настрої у місцевих у 4-ту річниці визволення міста? Ну, ви бачите, що всі настроєні нормально, несмотря на те, що моросить такий дождик. Я думаю, це нікого не спугає. Праздничне, отлично, хороше настроєння. Дякую, Олександре. А я нагадаю, з нами скайпом був наш постійний глядач Олександр Кобзар. І додам, що святкові заходи в Лисичанську продовжують парад військової техніки та концертна програма. З Краматорської лікарні додому виписали усіх вихованців табору «Орлятко». Нагадаю, 31 дитину віком від 8 до 18 років шпиталізували до дитячого інфекційного відділення Краматорська 16 липня після сніданку в оздоровчому закладі в селі Соснове Лиманського району. У них була висока температура тіла, нудота та кишкові розлади. На сьогодні всі діти виписані. Стан при поступленні був взагалі середньої важкості. Четверо дітей ближче до тяжкого. У всіх дітей висіяна паличка зони, діагноз дизентерія. Загалом у таборі «Орлятко» захворіли 94 людини, серед них 89 дітей та 5 дорослих. Першими з симптомами кишкового розладу до медпункту табору звернулися два працівника тамтешнього харчоблоку надвечір 15 липня. Табір наразі закритий, ведеться слідство.
Мобільну хімчистку відкрила у Сєвєродонецьку переселенка Ганна Горіна. Жінка переїхала з Донецька та отримала грант на обладнання від програми розвитку ООН в Україні. Тепер наводить чистоту у домівках городян та на підприємствах. Подробиці дивіться далі. До початку бойових дій 45-річна Ганна Горіна працювала бухгалтером у Донецькому аеропорті. Коли приїхала до Сєвєродонецька, професію вирішила змінити. Визникла ідея, поскольку люблю убирати, возникла ідея, как бы, либо предложить услуги просто ходить по квартирам убирать, а потом как-то она трансформировалась в то, что можно приобрести технику для уборки, для чистки мебели, ковров, мягкой мебели. У 2016 році Ганна Горіна отримала грант від програми розвитку ООН в Україні – 140 тисяч гривень. Гроші витратила на обладнання для прибирання. Із ним на власному авто їздить до замовників. Купили техніку, моющий пилосос, пилососи для сухої чистки, парогенератори, також набори для інвентарь для уборки, лестниці, швабри. Различні тряпки. Зараз Ганні щодня телефонують замовники із різних міст Луганщини. Жінка також має довгострокові договори із підприємствами. Лілія Калініна, Андрій Мартьянов, «Події». Понад 120 тисяч гривень зібрали харківські волонтери для підлітків прифронтового «Золотого». Про це телефоном розповіла волонтерка проєкту «Мандрівники зі Сходу» Євгенії Левінштейн. Гроші витратять на подорож Україною для 14 випускників Золотівської гімназії. У двотижневу мандрівку вони відправляться 11 серпня, побувають у Харкові, Львові, Чернівцях та Одесі. Тепер збір на спільні кошти закрит, але на счет фонду Сергія Жадана можна, ми будемо дуже раді, якщо хтось буде ще нам допомагати, тому що ми написали на самом деле сумму по самому минимуму. С нами едет оператор, который будет снимать об этом фильм, для того, чтобы эта поездка стала информацией, как бы таким окошком для их ровесников. 2700 кілометрів проїдуть байкери за єдність України. Розпочався мотозаїзд з Ужгорода. В понеділок звідти виїхали 15 мотоциклістів. За тиждень учасники, за словами організатора Ігоря Костюченка, планують проїхати 19 міст. Дорогою до них приєднуватимуться байкери з інших регіонів. На великій відстані ще не їздив, але коли йдеш з гарними, впевненими райдерами, як ці хлопці, то почуваюся впевнено. Ідея мені достатньо сильно імпонує, тому що розрізненість нашої нації достатньо сильна. Над цією розрізненістю працюють ці комунальні лінії, наші вороги і свої. А це мотопробіг об'єднує, каже, що ми єдині, ми сила. Їжджу дуже давно. Я їжджу дуже давно. І чому вирішив взяти участь? Тому що ми маємо щось робити. Ми повинні показувати, що ми патріоти своєї країни. І цим пробігом ми об'єднуємо мотоциклістів всіх областей, котрі їдуть з нами, і котрі всім серцем хочуть, щоб Крим був Україною. І він і є Україною. І Донецька, Луганська області теж Україна. За підрахунками Ігоря Костюченка, у мотозаїзді візьмуть участь понад 250 байкерів. Следующий город у нас Стрий, після цього Івано-Франковськ. Наступне місце у нас Стрий, після цього Івано-Франківськ, Львів. Звідти їдемо в Тернопіль, Вінниця, Полтава, Київ. На Дніпро будемо заїжджати в зону АТО до хлопців, Маріуполь, Чонгар на межі з Кримом. Основна мета – показати цілісність України, показати, щоб де б ми не жили, на Заході чи на Сході, ми є єдиним народом. Запад, Восток, що ми все-таки один народ. Фінішувати планують 30 липня на острові Хортиця в Запоріжжі. На цьому в мене все. Наступний інформаційний випуск дивіться о 17:00. Бажаю вам гарного настрою та до зустрічі на UA Донбас.